I will say that unfortunately, я хочу сказати, що на жаль, there are trends of society, є певні такі тренди в суспільстві, that is a train that may or may not be able to be stopped, які є таким потягом, який можна, а може і не можна зупинити. The first thing is, перша річ, is we love everyone. Треба розуміти, що ми любимо всіх. If my son came to me, якщо б мій син прийшов до мене, and shared maybe that he's whatever gay, і поділився зі мною, що він, наприклад, відчуває, що він гей, I will first love him, я в першу чергу показав йому любов. As he is my son, але оскільки він мій син, I will tell him my opinion and the truth. Я би сказав йому свою думку щодо цього і правду. Nothing separates us from unconditional love. Ніщо не має відділяти нас від цієї безумовної любові. But when you have love and truth together, але коли ви даєте і любов, і оцю правду, істину, you'll never have everyone agree on these things. На жаль, ми ніколи, скоріше всього, всі не погодимося на цих питаннях. I didn't talk about the LGBT stuff much at all. Я взагалі-то не говорю про ЛГБТ питання взагалі. I really feel burdened to talk to the church as a Christian. Я відчуваю, з іншого боку, такі бажання говорити до церкви, оскільки я сам християнин. I think there is always a spiritual element to everything in life. Я вірю в те, що завжди в усіх питаннях життя є духовний елемент. And some places where bullying needs to stop first is in church. І перше місце, де цей булінг і цькування має припинитися, це навіть в церкві. And I really hope, і я насправді надіюсь, that with the window that's happening and opening for the foster care program that's headed up by Nikolai and the government, що ці зараз вікна можливостей, які відкриваються щодо усиновлення з тих програм, які пан Микола Кулєба веде, that we don't just talk about love, що ми не тільки будемо говорити про любов, but we show love in action, але ми покажемо цю любов в дії. I'm angry at American churches. Я дуже злий на американські церкви, наприклад. Because there's 100,000 churches. Тому що в Америці біля 100 тисяч церков. And there are 111,000 children waiting for adoption. І близько 111 тисяч дітей чекають на усиновлення в Америці. Зараз. What if everyone who talks the talk, а що б сталося, якби кожен, хто говорить слова, walks the walk, насправді почав їх втілювати в дії? And love our neighbor. І питання любити свого ближнього. Don't forget your neighbors. Не забувайте про ваших ближніх. You hear them yelling? Коли вони на вас кричать? You hear them screaming? Коли вони на вас підвищують голос? Maybe you're a neighbor there for a reason. Можливо, ви їхній сусід по певній причині. To love on them and make sure the kids are okay. Можливо, для того, щоб ви проявляли любов до них. Without putting your family at risk. Дбали навіть про їхніх дітей, звичайно, не ставлячи під небезпеку вашу сім'ю. More than everything. Тому більш ніж все інше. We talk about love and truth. Треба говорити про любов і про істину. Thank you. Дякую.